Сьогодні до Прилуцького ліцею номер 6 на Чернігівщині надійшов анонімний дзвінок з повідомленням про можливе замінування будівлі. Як розповів Суспільному директор ліцею Дмитро Самозван, дзвінок до адміністрації закладу надійшов о 9:03 зі стаціонарного телефону. Про замінування сказав механічний чоловічий голос. Про це він повідомив поліцію та ДСНС. Начальник міського управління освіти Олександр Правосуд розповів, що дітей та персонал ліцею евакуювали за 3 хвилини. Навчання у закладі призупинили. В ту ж хвилину були повідомлені і служби 102, 101, викликаний ДСНС. І на протязі 3 хвилин ми евакуювали дітей на безпечне місце. Ми їх вивели подалі від школи. І класні керівники написали у вайбер групи батьківські про те, щоб дітей сьогодні забрали додому. Зрозуміло, що навчання сьогодні проводитися вже не буде. За інформацією старшої інспекторки з комунікації Прилуцького відділу поліції Юлії Жукової, перевірка тривала близько 3 годин. Вибухівки не виявили. Наразі поліцейські встановлюють людину, яка зробила фейкове повідомлення про замінування. За це передбачена кримінальна відповідальність із позбавленням волі на строк до 8 років.